Рада зустрічі на 9 каналі «Прогноз погоди» і я, його ведуча Настя Гречникова. На вихідні 12-13 листопада синоптики прогнозують Дніпру погодне розмаїття. Так, у суботу нарешті очікуємо на появу сонечка. Опадів не передбачається, нічна температура становитиме плюс 2, в день повітря прогріється до 8 градусів тепла. Вітер ледь відчутний, 2 метри за секунду, атмосферний тиск значно підвищений. Вранці очікується мала геомагнітна буря. У неділю погода погіршиться, вранці задощить і припиниться злива лише надвечір. Нічний мінімум становитиме 2 градуси тепла, денний максимум очікується плюс 5. Вітер посилиться до 7 метрів за секунду, атмосферний тиск повернеться до норми, геомагнітний фон неспокійний. Добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Міста Дніпропетровщини вихідними чекає така сама погода. У суботу сонце, у неділю дощ. У Марганці та Нікополі мінімальна температура вихідними становитиме 1 градус тепла. Максимально повітря прогріється до плюс 8. У Кривому Розі та Жовтих Водах погодна картина схожа. Ясна субота та дощова неділя. Мінімально стовпчики термометрів покажуть 0, максимально плюс 9. Кам'янському, Новомосковську і Павлограду також в суботу можна чекати на сонце. У неділю, як і по всій області, дощ. Мінімальна температура повітря плюс 1, максимальна плюс 8. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Гарних вам вихідних. З понеділка чекайте на новий прогноз погоди від Юлії Красовської. До нових зустрічей на 9 каналі.